Понад 6 тисяч молодих дерев висадили на території Вижниччини, аби через кілька десятиліть тут знову з'явився густий ліс. До екологічної акції долучилися не лише лісівники, а й школярі та навіть наша знімальна група. Як наш Євген Пасайлюк висаджував ялинки у гірсько-куцькому лісництві, дивіться далі. Садите від 2 метри між рядками, 80 сантиметрів між саджанцями. Тут у вас є це спеціально зроблено, це є метр. Тут відзначено 80 сантиметрів. Саджанці мають бути у відрах обов'язково. І тепер робимо площадку на 30 на 30 сантиметрів. Я вам показую, а потім ви собі зробите саму. Тут робите так, як під вже ямка є у вас. Готово. Засовуйте сюди, його притискайте і обов'язково чуть-чуть підтягнути. Тому що коли ви опускаєте вниз в ямку, коренева система може бути загнута. А ви підтягнули, вона стає рівно. Так, тепер забиває посередині. Ще сильніше, сильніше. Ще? Да, сильніше. Отак, все. Саджанець. Тут треба глибше, так. Напевно. Вниз нічого. Тако його зробили. О, ага. О, ви його поклали отсюди. Ага. Все. Тепер... Це витягуйте, забирайте. Угу. Забирайте це в сторону. Ага. І притоптуємо. Чуть-чуть притоптали. Все. Ви посадили дерево. Приїдете через 50 років, будете бачити такий ліс. Створюємо ліси разом. Після запланованої вирубки ліс виглядає так. Та вже через 80 років, завдяки молоді, яка висадила на цьому місці ялину, буде густий та пишний ліс. На території Берегомецького лісомисливського господарства, де кілька місяців тому заготовляли дрова, висаджують нові ялини та ялиці. Це роблять працівники гірсько-куцького лісництва. Це була суцільна вузьколісична рубка площею 1 гектар. Ми повинні вести 6250 саджанців зимній період, ну, зимовий період. Перед зимою краще зробити, бо зараз перед цим було багато дощів, була влага поща. І сьогодні вона сприяє тому, що зробити посадку. І немає такого сонця, ви розумієте, сонце не пече вже, і то сприяє. Школярка Юлія вперше долучається до висадки дерев. Дуже сподобалось, дуже цікаво. Це добре, тому що бережеться наша природа. Артур вдома допомагає батькам висаджувати плодові дерева, тому знає, як це робити правильно. Спочатку відходимо, робимо ділянку, забираємо всякі листя і робимо ямку, беремо ялиночку або любе деревце, і саджаємо, і закопуємо, і далі накриваємо, щоб волога пройшла. Це добре для природи, для звірів, не знаю, для нас, людей. Саджанці робимо, був такий проект недавно, ми саджали тюльпани, які також збирали, волонтерили, збирали, саджали біля цього, біля школи, і дерева саджають у нас діти, які закінчують школу, щоб була пам'ятка про 11 класників. Дуже дякуємо і думаємо, що нас будуть надалі ще долучати, щоб для дітей це дуже корисно, дуже. Саджанці лісівники вирощують самі. Щоб посадити понад 6 тисяч дерев, потрібно 2 дні. Такий тип лісорослинних умов, попередньо склад дорубки, більше хвойна порода підходить для гірських умов, тому що тут складніше якоби для рослини, для сіянця вижити в гірських умовах. Дана посадка проводиться ручним способом, оскільки в гірських умовах значно важче висаджувати ліс. Створюється площадка 40 на 40 сантиметрів і тоді крампою робиться ямка, де садиться сіянець даної породи. Цієї осені на Буковині планують висадити 985 тисяч нових дерев у рамках проєкту «Зелена країна». В результаті буде залісна площа у майже 100 гектарів. Якщо ураховувати весняну лісокультурну кампанію, то цьогоріч у лісах області буде висаджено майже 3,5 мільйона саджанців. Це приблизно по 3 дерева на кожного жителя Буковини. Погода сприяє, тому активно озеленюємо наш край та країну. Євген Пасайлюк, Олександр Окіпняк, новини Січ4.